Конкурс «Красуня» Кам'янського проходив у 4 етапи – презентація, талант-шоу, питання ведучого та дефіле. Щоб вразити журі, дівчата віком від 17 до 23 років готувалися протягом місяця. Очолював журі міський голова Андрій Білоусов. Найвідповідальніший встав конкурс талантів. Займаюся скрипкою. Займаюся танцями, точніше займалася, проте через травму була вимушена покинути спорт. Але танці назавжди зі мною. Також і захоплююсь малюванням, мистецтвом. Між конкурсами кам'янчан радували своїми виступами творчі колективи міста. Коли конкурсну програму вичерпали, судді пішли визначатися з переможницею. Діана Сіра стала віце-міс. Дівчина поїде у подорож до Львова. Друге місце журі присудило Вікторії Лук'яновій. Вона отримала путівку до Праги. А титул «Міс Б'юті Кам'янське» одержала Альона Лозовська. На неї чекає мандрівка до столиці Франції. Просто нет слов, потому что эмоции зашкаливают. И я не ожидала, что я одержу победу. Это у меня сейчас вообще, я вообще не понимаю, что сейчас происходит, поэтому пока у меня эмоции такие, а скоро я приеду домой и там будет. Голова журі Андрій Білоусов наголосив, конкурс «Красуня» Кам'янського став гарною традицією. Відбудеться він і наступного року, бо кожна талановита і вродлива дівчина міста повинна мати шанс проявити себе. Кажу чесно, мені як члену журі було дуже складно судити, тому що всі дівчатки красиві, всі дівчатки талантливі і всі взагалі дівчатки, жінки нашого міста, вони найкращі на планеті. Тому я бажаю успіхів нашим учасникам, поблагодарити за їхню активність. У всіх дуже активна життєва позиція, чітко определені цілі в цій житті. Я вважаю, бажаю всім нашим дівчатам, щоб вони обов'язково досягли всього того, що вони собі наметили, тому що вони цього достойні. Артур Абазян, Альона Вєтрова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».